Комп'ютерна швейна машина Rolled Q60. Це німецький бренд якісної збірки, який вже зарекомендував себе. Довжина стіпка 4 мм. Ширина строчки до 5 мм. Регулюється кнопками біля екрану. Ця модель має кнопку шиття старт-стоп. Можна шити без педалі, але педаль йде в комплекті. А також ви можете регулювати швидкість шиття. На екрані управління видно номер обраної операції. Натискайте до потрібного номеру. Модель має 60 програм, серед яких універсальні трикотажні та декоративні строчки. Rolled Q60 виконує петлю в напівавтоматичному режимі. Налаштування відображаються на дисплеї управління машини. Швейна машина має надійний вертикальний човник, який розташований в нижній частині корпусу. Автоматичне намотування нитки на шпульку прискорить процес шиття. Заправте шпульку в шпульник-ковпачок, в проміжок для натягу нитки та вставте у човник до клацання. Лапка має дворівневе підняття для шиття багатошаровості. Транспортер просування тканини має 6 сегментів, а ще його можна відключити важілем біля човника. Щоб встановити назад, переведіть важіль вліво та зробіть оберт маховим колесом. Верхню нитку заправляйте за допомогою нумерації на корпусі. Заправляйте нитку в голку легко завдяки вбудованому нитковдівачу. Користуйтесь боковим обріжчиком. Для вузьких деталей є вільний рукав. Потужність Rolled Q60 42 Вт. Всередині корпусу металевий каркас, що робить машину дуже надійною. Зона шиття має LED-освітлення.